Четверо людей поранені і зо два десятки будинків пошкоджені. Це наслідки російського ракетного удару по селу Велика Рогань під Харковом. Напередодні росіяни вгатили по селу ракетами С-300. Поранень зазнав 17-річний юнак. Нині він у лікарні. Кілька будинків зруйновані практично повністю. На місці ракетних атак побували наші кореспонденти. Чотири потужні вибухи в селі Велика Рогань усього в декількох кілометрах від Харкова пролунали о пів на десяту вечора середи. Одна з ракет поцілила в приватний будинок. Ось тут ще вчора стояв будинок. Після прямого влучання ракети лишилася лише гора уламків. Обійшлося без постраждалих, бо в ньому ніхто не жив. Та вибухова хвиля зачепила сусідню хату. 17-річний син пані Світлани отримав серйозні поранення. Зараз у реанімації. Це було вечора, ми були всі вдома. Ребенок в больнице, это считанные секунды. Ранения были в голову, осколочное лицо, руки, а грудь дальше не знаю. Поехала сестра с ним в больницу. Жить просто негде теперь. Есть и другие поранения. Еще три женщины тоже пострадали внаслідок обстрілів. У них гостра реакция на стресс и легкие тілесні ушкодження. Ворог прицільно б'є саме по житловим масивам, по цивільним громадянам. Олександру ракета поцілила в город. Там величезна вирва. Будинку практично немає. Вони з дружиною постраждали від уламків скла. Вибух почало сипатися, все в очах темно і сипеться. Все сипеться, ти не розумієш, що... Ну, я вже розумів, що це взрив. Удар прийняла дві от ці постройки, а все, що посередині, літало к нам в кімнату. А як ви бачите, будинку нема. Я сюди був ближче до вікна, і на мене більше все посипалося. Ну і дружину так, то також теж там порізи склома. Люди збирають вцілілі залишки майна і не можуть оговтатися від шоку. Один был взрыв, слышали, ну, гучно было, аж дом так. Потом другий взрыв. Потом я с женкой вышел во двор. И третий, когда уже вот тут вот рядышком влупило, когда полетели осколки сюда, все вот это пообрывало. Мы забежали в хату, что робить? Куда текать его, в погреб, чи что, только подумали. И вот этот четвертый сюда как влупил, как полетели все эти скло, все это полетело. Мы попадали, ну тишина, а потом выходим, тут машина горит. Короче, ужасно, ужасно. Загалом пошкоджено майже два десятки будинків. Село лишилося без електрики. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».